Здається, якщо говорити про нові автомобілі Volkswagen, то більшість одразу уявляє Європу. Але останнім часом найцікавіші новинки компанія показує зовсім в іншій частині світу – у Китаї. І це вже не поодинокий випадок, а цілком помітна тенденція. Саме тому сьогодні ми поговоримо про новий Volkswagen ID Aura T6 – електричний кросовер, який може стати одним із найцікавіших представників нового покоління моделей бренду. Це автомобіль, який створювався спеціально для китайського ринку у співпраці з місцевими партнерами і який отримав технології, яких поки що немає в більшості європейських моделей Volkswagen. Уперше його показали ще навесні на автосалоні в Пекіні. Тоді виробник лише трохи привідкрив завісу, продемонстрував екстер'єр і розповів кілька базових деталей. А тепер у Китаї офіційно розкрили значно більше інформації. Показали оснащення, деталі салону та одночасно відкрили прийом так званих сліпих замовлень, коли покупці оформлюють заявку ще до старту повноцінних продажів. І це не просто ще один електрокросовер у лінійці Volkswagen. T6 відкриває нове сімейство моделей ID Aura, у яких німецький бренд робить ставку на локальні технології, цифрову архітектуру нового покоління та сучасні системи допомоги водієві. Модель отримала 5-місний салон і повністю електричну силову установку із заявленим запасом ходу в 650 км. Тож давайте познайомимося ближче з цією новинкою. Що саме отримав ID Aura T6 і на що тут варто звернути увагу в першу чергу? Новий ID Aura T6 – це середньорозмірний кросовер. Його довжина – 4811 мм при колісній базі 2836, ширина 1879, а висота 1648 мм. Чим він чіпляє зовні? Тут дизайнери вирішили змішати сучасні китайські тенденції з більш стриманими європейськими формами. І, треба сказати, виглядає це досить цікаво. Спереду одразу привертає увагу суцільна світлодіодна смуга, яка з'єднує елементи передньої частини, а також підсвічений логотип марки. Капот має стрімкі лінії, а сам кузов отримав оптичну форму. Коефіцієнт аеродинамічного опору становить 0,245. Якщо придивитися до деталей, то тут є напівприховані ручки дверей, спереду встановлені вузькі денні ходові вогні, а нижче – майже квадратні фари з LED-елементами. Виробник заявляє, що вони можуть освітлювати дорогу на відстань до 300 метрів у темряві. Замість традиційної решітки радіатора в бампері розташовані активні повітрозабірники. Вони автоматично відкриваються або закриваються залежно від швидкості руху та температури батареї. Ззаду увагу привертає помітний спойлер, який додає кросоверу більш спортивного вигляду. Для автомобіля будуть доступні 6 кольорів кузова – 2 відтінки білого, сірий, зелений, фіолетовий та синій. А щодо коліс, можна обрати 19 або 20-дюймові диски. Салон Volkswagen ID Aura T6 – це вже не про звичний набір кнопок та фізичних перемикачів. Тут ставку зроблено на цифровий формат та мінімалізм. Передня панель повністю чиста, без фізичних елементів керування. Всі основні функції винесено на екрани. Перед водієм знаходиться компактний 10- і 2-дюймовий дисплей приладів, а в центрі великий 15- і 6-дюймовий екран мультимедійної системи. У неї вбудований штучний інтелект, а також можна встановлювати додаткові програми та послуги. Доповнює цю картину проекційний дисплей на лобове скло з діагоналлю 25,8 дюймів. А за роботу всієї цієї електроніки відповідає процесор MediaTek MT8676. Окрім того, автомобіль підтримує оновлення програмного забезпечення по повітрю, має режим охорони з використанням камер і датчиків, які можуть стежити за машиною навіть на парковці. Також доступні дистанційне керування та інтелектуальний доступ. По салону доступні кілька варіантів оформлення – сірий, бежевий і сміливіший помаранчевий.
Тут же двоспицеве кермо та двоповерховий центральний тунель. Зверху розмістили майданчик для бездротової зарядки та відкриті підстаканники. Але найцікавіше – це крісла. Вони отримали підігрів, вентиляцію та 10-точковий масаж. Передньому пасажиру додатково дісталася висувна підставка для ніг. А якщо хочеться трохи відпочити в дорозі, спинки передніх сидінь можна відкинути на 170 градусів та разом із задніми кріслами отримати майже рівне спальне місце. З приємних дрібниць – панорамний дах із сонцезахисними шторками, аудіосистема з 18 динаміками та підтримкою Dolby Atmos, магнітні кріплення та складні столики на спинках передніх сидінь. З практичністю також все непогано. Основний багажник вміщує 576 літрів, а спереду є додатковий відсік на 90 літрів. В основі кросовера лежить нова платформа CEA, яку Volkswagen розробляв разом із компанією XPeng. Вона отримала 800-вольтову архітектуру, а це означає, що автомобіль має підтримувати швидке заряджання. За рух відповідає один електромотор на задній осі, потужністю 231 сила. А ось точну ємність акумулятора компанія поки не розкриває. Але є цікавий момент. Якщо подивитися на заявлену споряджену масу, схоже, що кросовер отримає щонайменше дві версії батареї. Базова версія матиме близько 2026 кг, а другий варіант – вже 2126. І, скоріш за все, саме ця різниця у вазі пов'язана з більшою батареєю. За попередніми даними, запас ходу Т6 має бути приблизно 650 км. Цікаво, що власна операційна система Volkswagen, над якою компанія працювала роками, виявилася не такою бездоганною, як очікували. Власники автомобілів часто скаржилися на збої та проблеми з її роботою. Особливо гостро це питання постало в Китаї, одному з найважливіших ринків для бренду. Щоб не втрачати позиції, компанія зробила досить сміливий крок. Значну частину розробки електроніки та інтелектуальних систем передала китайським інженерам. Саме тому за інтелектуальне керування тут відповідає система, створена у співпраці з Horizon Robotics. В її основі сенсор LiDAR і чіп Horizon Robotics Journey 6H із обчислювальною потужністю 420 ТОПС. Але LiDAR – це лише частина цієї системи. Автомобіль буквально оточений датчиками. 11 камер, 5-мм радарів і 12 ультразвукових сенсорів. Така начинка дозволяє автомобілю підтримувати навігацію на автопілоті на трасі, а також працювати у режимі міського помічника. У Китаї вже відкрили прийом так званих сліпих передзамовлень на новий кросовер ID Aura T6. Тобто охочі вже можуть заявити про свою зацікавленість, хоча офіційної ціни автомобіля поки що немає. Схоже, повноцінний вихід моделі на китайський ринок відбудеться зовсім скоро, але точну дату презентації компанія поки не називає. T6 повинен стати одним із ключових електромобілів бренду в Китаї. За допомогою співпраці з місцевими компаніями Volkswagen хоче швидше випускати нові моделі з сучасними цифровими технологіями та краще конкурувати з місцевими виробниками електрокарів, які останніми роками активно захоплюють ринок. І така боротьба для Volkswagen зараз справді важлива. За статистикою, у червні 2026 року продажі автомобілів марки в Китаї впали на 41% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Цифри, м'яко кажучи, не дуже приємні. Тому ID Aura T6 – це не просто ще один електромобіль у лінійці Volkswagen. Це спроба повернути сильні позиції на одному з найбільших автомобільних ринків світу. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Щиро дякуємо, що додивилися відео до кінця. Це справді дуже цінно. Зараз ваша підтримка важлива як ніколи, тож поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього. І, звісно, не забувайте про коментарі. Завжди цікаво почитати вашу думку чи досвід. Бережіть себе, гарного вам дня і до скорої зустрічі в наступному відео.